У Полтаві проводять ремонтні роботи у філіях Полтавської міської централізованої бібліотечної системи. Дані приміщення давно потребують капітальних змін. Серед них і бібліотека-філія номер 10, що знаходиться за адресою Грушевського, 10. Завідуюча бібліотеки пані Валентина говорить, дякує міській владі за проведену роботу. Додає, нині завдяки ремонту попит на нових читачів тільки зросте. Виховуємо у дітей і повагу до батьківщини, і любов, і патріотизм. Для цього ми запрошуємо різних, наприклад, і воїнів АТО, і афганців. Бібліотека обслуговує діток і маленьких, зовсім навіть такі з 2 років приходять з батьками, і старші дітки. Радіє ремонту і бібліотекар Леся Гандзя. Розповідає, нині працювати буде комфортніше. Зовнішній вид буде більше заохочувати читачів і взагалі оновлено, буде цікавіше, тим більше, що ми хочемо оновити і загалом виставки, і загалом вид, і буде яскравіше, дітям цікавіше. Торік з міського бюджету було спрямовано понад 260 тисяч гривень на зовнішні ремонтні роботи, заміну вікон та часткове утеплення фасаду. Цього ж року були виділені кошти на капітальний ремонт внутрішніх приміщень. На ці роботи міська влада спрямувала 1 мільйон 400 тисяч гривень. Для того, щоб приходили діти, тут були більш комфортніші умови, міська влада виділяє гроші. І сьогодні майже всі ці бібліотеки ремонтуються. Останній раз ремонт тут був 30 років тому. І саме тому от зараз 1 мільйон 400 виділено коштів. Ми бачимо майже закінчений євроремонт, створюються гарні умови. І мені дуже приємно сьогодні відмітити, що тисячі дітей цього мікрорайону приходять в цю бібліотеку. І крім того, що можна взяти книгу, то сьогодні тут організовані і гуртки. Відвідувачі бібліотеки – юні читачі. Говорять, ремонт бібліотек потрібен для комфорту як відвідувачів, так і працівників. Додають, у стінах рідної бібліотеки буде затишніше. Мені тут дуже подобається, тут є всі книжки, які мені потрібні, які мене зацікавлюють. Мені тоді було приємно, а так ще більш мені дуже приємно, що вирішили займатися цим. Я ходжу почти кожен тиждень. Мені дуже подобається читати. Буду ходити сюди дуже часто. Також проводять ремонтні роботи і у бібліотеці філіал номер 12 для дітей. Зона Wi-Fi буде, зона інтернет-доступу різного. І хочемо сказати, що поповнюється літературою новою, сучасною для підлітків, для менших користувачів, для дошкільнят. Депутат Полтавської міської ради Андрій Матковський оглянув і це приміщення. І це не просто ремонт, а це дійсно ми робимо сучасний заклад, куди б задоволення мали можливість приходити і діти, і їх батьки, і навіть дідусі, і мамусі. І тому в рамках цього оновлення ми побачимо і нові стіни, ми побачимо нові потолки, ми побачимо сучасне освітлення, яке дозволяє читати книги. Ми побачимо, до речі, і робочі місця для комп'ютерів. А саме головне буде і протипожежна безпека, зручні умови. В цій бібліотеці, до речі, взимку раніше було 17-18 градусів, тобто на грані того, що тут можна працювати. Тому зрозуміло, що люди не можуть тут мерзнути з книгами, довго знаходитись, це дуже погано. Але от після закінчення ремонту ми впевнені, що тут будуть гарні і комфортні умови. Депутат Полтавської міської ради Андрій Матковський зауважує, капітальні ремонти у бібліотеках-філіях міської централізованої бібліотечної системи триватимуть і надалі. Адже в пріоритеті заохочувати молоде покоління читати та дізнаватися щось нове.